Потрійний привід для свята – день вчителя, день народження школи та ювілей міцної дружби. Для фрунзенців ці діти стали рідними, і кожен із них з нетерпінням чекає на зустріч. Когда особенно вот подъезжаем и видишь, как они бегут, и уже увидели тебя, машут тебе рукой. Вы знаете, это действительно испытываешь радость. И самое главное, мы знаем, что они нуждаются в нас. Они нас ждут, любят так, как и мы их. У Людмили Лугуєвої свій особистий ювілей. 10 років тому жінка замінила маму для цілого класу правдинських дітлахів, котрі сьогодні є випускниками. Первые выпускники у меня уже учатся в училищах. А этих деток с первого класса ведет наш цех. Солодощі, канцтовари, одяг – усе, що потребують діти, з любов'ю презентують шефи. Нам всім на клас подарували, і там ігрушки, сладке, все таке. Нам подарували підставку там для карандашей. А ми для шефів приготували концерт. Та найбільша радість для юних патріотів – вишиванки. Їх одразу ж приміряють, аби з особливим почуттям створювати малюнки для українських бійців. Приготовили нашим воєнним ребятам рисунки, тобто ми їм передадимо. У Правдинській школі-інтернаті навчається 88 дітей. Із них 28 – сироти й позбавлені батьківського піклування. Всі інші потребують корекції розумового і психічного розвитку. У кожного нашого класу, у кожної групи є свої шефи, які піклуються ними. І не тільки в дні приїзду, а постійно, повсякденно і повсякчасно. Вони їх чекають як найрідніших, самих дорогих гостей. Дитяча любов підкупає, їх щирі й довірливі очі шукають тепла й доброти в кожному, хто до них приїздить. Діти мене самі знайшли, я їх не шукав, вони мене до мене підбігли, за руки схватили і потащили до себе в клас. Про що ви спілкуєтеся з ними, на які теми? Про все. Обмежень немає. Тобто і про навчання, і про як вони живуть, чим займаються, чи вони переживають, хто хворів, де був, як відчував. Тобто теми дуже-дуже різні. Він привозить гостинці нам. І ми його всі раді бачити, ми йому теж даримо гостинці, навіть подарунки теж, які ми робимо самі. Ми ходимо по дереву, робимо маски. Звісно, їх дружба не обмежується самими лише візитами і подарунками. Перевірити оцінки – традиція, поділитися враженнями, розповісти останні новини, а коли й поскаржитися, на те вони й родинні стосунки. Частичка мого серця в них, я їм оставляю свою частичку серця, вони мені дзвонять. Наші успіхи дуже хороші. Наша шефа нам чого багато привезла – подарунки, іграшки, цукерки. І вона нам дуже хорошо подобається. Концерт, який приготували вихованці, став найкращою подякою любим шефам за подарунки і тепло сердець. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ.